Гей, оближте його! Це жорстокий світ. І він стає все жорстокішим. Цей світ ніколи не зміниться. Аго, є тут хто? Мусиш змінитися ти. Сталося неймовірне. Дивися, що я знайшов. На руків'ї напис. Ану, переклади. Це значить меч Артура. А що як це меч короля Артура? Олександр Еліот, ти той, хто витяг меч. Світ у смертельній небезпеці. За 4 дні сонячне затемнення, коли Моргана увійде в світ живих. Я маю зупинити її? Це смішно. Мені 12. Я думав, Мерлін старий, а ти на вигляд тінейджер. Це така личина, щоб наглядати за тобою інкогніто. Ти мусиш скликати дружину лицарів. Лицарі Артура збиралися за круглим столом, бо були всі рівні. І ось. Ну, Ведерс, піднімай. Бачите? О, Боже, ну ти й зануда. Це наша доля. В 5 ми не впораємося. Нам потрібна армія. Хто буде за нас? Це приниження. Це замість уроків сьогодні. Станьте, мої воїни! Це жахливо і прекрасно! Найкраще і найгірше з усього, що зі мною було! Де ти навчилась машиною керувати? Маріо Карт. Мамо, не кіпішуй, гаразд? Діво озера, прошу, поверни екскалібур.